Саме головне, що завдяки нашим смілянам, платникам податків, всім підприємцям, робітникам ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України. Сьогодні ми передаємо квадрокоптер, який буде виконувати там разом з нашими військовослужбовцями завдання. Тому хочемо це його передати і щоб він допомагав нашим захисникам. Щиро дякуємо всім небайдужим громадянам, платникам податків і всім за свою участь в обороноздатності держави і в допомозі. Слава Україні! Героям слава!